Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини, урочистості з нагоди професійного свята працівників фізичної культури і спорту. Стартовий тур Чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд. Представники Сумщини у складі національної збірної, яка виступатиме на Чемпіонаті світу з легкої атлетики у катарській Досі. Невдача тенісистів тенісної академії у розіграші Кубка Європи з настільного тенісу. Нагороди лучників Сумщини на традиційному турнірі «Золота осінь» у Львові. Події на футбольних полях – за участі команд нашої області, от про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Напередодні професійного свята працівників фізичної культури і спорту, яке традиційно відзначається 2 суботи вересня, чи не вперше за часів незалежності України обласне управління молоді та спорту і відділ у справах молоді і спорту Сумської міської ради об'єднали свої зусилля, відзначаючи кращих атлетів, тренерів, спортивних функціонерів і активістів спорту. Приємно бачити, коли піднімається національне право, коли звучить національний гімн, і ми переймаємося гордістю за нашу країну. Але ми усвідомлюємо того, що це дуже важко. Для цієї перемоги треба пройти дуже-дуже тернистий шлях. Я пригадую слова відомого в світі українця Цюкова, Григорія Васильовича Костюка, який казав, що успіх – це не тільки мізіння. Успіх – це 99% падіння і лише 1% мізіння. Завдяки вам, вашим колегам, Україну знають і шанують у всьому світі. Ми є рівними серед рівними не тільки у галузі медицини, освіти, але й у галузі фізкультури і спорту. Почесною грамотою голови облдержадміністрації нагороджені тренер-викладач з Фунакоші Шотокан карате дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Анатолій Лозовий, тренер-викладач з плавання комплексної спортивної школи «Динамо» Дмитро Гончаренко. За багаторічну плідну професійну діяльність, вагомий особистий внесок у розвиток і популяризацію фізичної культури і спорту нагороду одержав старший інструктор-методист обласної ДЮ США Олег Литвиненко. Слідом за заступником голови облдержадміністрації, спортивний актив Сумщини привітав і сумський міський голова. Я знаю, які ви фахівці, я знаю, що ви робите. І я за це хочу вам подякувати. Подякувати від себе особисто, подякувати тренерам від цієї сумської громади, подякувати тренерам за те, що ви виховуєте наше майбутнє, наше здорове покоління, наших дітей, нашу молодь, які потім становляться видатними спортсменами і прославляють наше місто на тренах всього світу. Я дякую вам, шановні спортсмени, за те, що ви приймаєте для себе рішення, обираєте свій вид спорту, чуєте, відчуваєте, де ви найкраще можете досягти успіхів і робити це. Подяку міського голови з відповідним нагрудним знаком одержали того дня ветеран спорту, колишній капітан футбольної команди «Фрунзенець» середини 70-х років Валерій Жилін. Викладач фізичної культури Сумського машинобудівного коледжу Сумського державного університету Володимир Сема і колишній директор Динамівської спортивної школи, ветеран спорту Іван Зеленський. Почесну грамоту міського голови у комплекті з цінним подарунком одержали директор Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ, доктор юридичних наук професор Сергій Лукаш і головний лікар обласного клінічного лікарсько-фізкультурного диспансеру Валерій Кравець. Персональну премію міського голови, яка вперше вручалася кращим тренерам обласного центру, вихованці яких презентують місто на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, одержали тренер-викладач зі спортивної акробатики Вікторія Коржова. Заслужений працівник фізичної культури і спорту і заслужений тренер України з неолімпійського панкратіону, доцент кафедри теорії методики фізичної культури СУМДПУ Сергій Чередніченко. І доцент цієї ж кафедри – заслужений працівник фізкультури і спорту України, президент обласної федерації спортивної аеробіки Оксана Дубинська. Грамоти міського голови і цінні подарунки за багаторічну підготовку атлетів високого класу для збірних команд міста і області одержали директори спортивних клубів СУМДУ Олександр Волошко і СУМДПУ імені Макаренка Валерій Кисельов. Таким же чином був відзначений і майстер спорту міжнародного класу, абсолютний чемпіон світу з біатлону, бронзовий призер зимових паралімпійських ігор у Солт-Лейк-Сіті, один з провідних атлетів Сумщини з пауерліфтингу Владислав Морозов. Поздоровивши колег зі святом, заступник міського голови, депутат обласної ради, майстер спорту з боротьби дзюдо Віра Мотричко нагородила майстра спорту України з тенісу Ганну Пархоменко і тренер-викладача Сумської кінно-спортивної школи Олександру Бершову.
Дуетом провітали колег з професійним святом начальник управління молоді і спорту облдержадміністрації Євген Походня і виконувач обов'язки начальника відділу у справах молоді і спорту Сумської міської ради Єлизавета Обравіт. Нагороди з нагоди свята фізичної культури і спорту вони вручили тренеру з Дюшор «Динамо» з хокею на траві Наталії Ткач, тренеру-викладачу з Дюшор Володимира Голубничого, майстру спорту міжнародного класу Тетяні Кривохижі, дворазовому чемпіону України, бронзовому призеру чемпіонату Європи з боксу Денису Заплюсвічці і кандидату у майстри зі стрибків на акробатичній доріжці, чемпіону України серед юнаків Богдану Марченку. Привітав земляків зі святом почесний громадянин обласного центру, дворазовий олімпійський чемпіон з веслування на байдарках, семиразовий чемпіон світу, п'ятиразовий чемпіон Європи, 25-разовий чемпіон Радянського Союзу, легендарний Олександр Шапаренко, ім'я якого носить одна з сумських вулиць. А музичного драйву учасникам урочистостей додали Євген Джулай, Олена Деменко, зразковий хореографічний ансамбль сучасного танцю «Візаві», Павло Шокота, Олексій Стрічка. У вересні 2020-го буде наступне свято фізичної культури і спорту. Неодмінно будуть нові перемоги наших атлетів, яким ми щиро зичимо здоров'я, терпіння і віри у власні сили. Традиційний міжнародний турнір лучників «Золота осінь» відбувся у Львові, зібравши на стрільбищі 256 лучників з України, Польщі, Грузії, Білорусі, Узбекистану і Сполучених Штатів. У міксті кращими стали студенти Державного університету Поліна Родіонова і Олексій Гунбін, а Анна Віхрова і Владислав Лісняк посіли п'яте місце. Гунбін став срібним призером серед чоловіків. Лісняк показав п'ятий результат, восьмим з виконанням нормативу майстра спорту міжнародного класу, завершив змагання студент Сумського державного університету Артем Овчинников. У командних змаганнях чоловіків Гунбін, Овчинников і Микита Шишкін вибороли срібні медалі. Тенісисти Сумської тенісної академії, яка сезон 2018-2019 завершила бронзовим призером національного чемпіонату, 14-15 вересня у Хорватії намагалися пробитися до третього раунду розіграшу Кубка Європи серед чоловічих клубних команд. У групі «Бі» підопічні Володимира Хавкіна у чотирьох партіях поступилися господарям «Лібертас» «Марінколор», у тих же чотирьох сетах виграли у португальського «Толедос». На хвилі переможного драйву з тим же рахунком 3-1 здолали спротив турецького Саркюсан Спор-Колюб, а от перемогою завершити груповий турнір не спромоглися, поступившись 0-3 бельгійському Сока Хобокен. З двома перемогами і двома поразками сумчани посіли третє місце у групі і змушені розпрощатися з мріями продовжити боротьбу за Єврокубок, оскільки до наступного раунду турніру виходять дві кращі команди. Ними стали бельгійці і хорвати. Італійська Венеція 5-15 вересня приймала чемпіонат Європи з легкої атлетики у категорії «Мастерс». Переможцем у змаганнях спису метальників 60-річного віку став роменчанин Сергій Гаврась, який виграв змагання єдиною результативною першою спробою, метнувши 600-грамового списа на 55 метрів 28 сантиметрів. У срібного призера олімпійського чемпіона 1980 року латиша Дайніса Кули українець виграв майже 5 метрів. Втім, усе пізнається у порівнянні, так от світовий рекорд фінна Єсі Кіуру, який тримається вже 12 років, становить 61 метр 47 сантиметрів. Двоє наших земляків взяли участь в чемпіонаті України з бігу на 10 кілометрів «Львівська десятка». Ольга Балабанова-Слута показала 11-й результат серед жінок – 37 хвилин 57 секунд, а 21-річний Валерій Буян став 9-м серед молоді віком до 23 років і 16-м у загальному заліку серед чоловіків з результатом 32 хвилини 34 секунди. 16 вересня завершився термін подачі заявок на участь в чемпіонаті світу з легкої атлетики у катарській Досі. Тож до складу української команди включені сумчанка Інна Кашина, спортивна ходьба на 20 кілометрів, уродженка Сум Анна Плотіцина, біг на 100 метрів з бар'єрами, уродженка Шостки Ірина Новожилова, метання молоту, студенти Сумського державного університету, донечанка Анна Красуцька, потрійний стрибок, Олексій Позняков, змішана естафета 4x400 метрів і запоріжанка Анастасія Бризгіна, жіноча естафета 4x400 і така ж змішана естафета.
Минулого вікенду на штучному полі у парку «Казка» обласного центру відбулися матчі першого туру Чемпіонату України з хокею на траві 2019-2020 року серед жіночих команд. Почесний трофей виборюють 5 команд, 4 з яких представляють Сумську хокейну школу. Хвороба відома, але розв'язати цей гордіїв вузол проблеми розширення географії в українському жіночому хокеї на траві профільній федерації так і не вдається. Синхронності у проведенні матчів у стартовому турі не вийшло. Команди зіграли різну кількість ігор і вирівнюють стан справ у подальших турах цієї осені і наступної весни. Хокеїстки обласної ДЮСШ і команда Сумського державного університету, яка об'єдналася з «Динамівками», стали постачальниками очок для трійки головних претенденток на розподіл комплекту нагород. У ДЮСШ поступилися 1-16 студенткам Інституту фізкультури СумДПУ імені Макаренка. Останні в суху 10-0 засмутили хокеїсток Державного університету, які у свою чергу поступилися Бориспільському «Колосу» 1-3 і переграли команду ОДЮСШ 2-0. Сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, сформована з випускниць і студенток Інституту фізкультури, не залишила бориспільчанкам жодного шансу, принаймні на нічийний результат, вигравши у «Колоса» 6-1. А от у дербі землячок чинний чемпіон України відчув гідний спротив з боку студенток Сумського інфізкульту, підопічних заслуженого тренера України Наталії Кукариної. Програючі останні спромоглися загострити інтригу 2-2, і лише у кінцівці матчу на класі сумчанка дотиснула непоступливих суперниць, завершивши зустріч вольовою перемогою 3-2. Саме студентки Інституту фізкультури педуніверситету з 9 очками, здобутими у 3 матчах, на чолі турнірної таблиці. У сумчанки на очко менше, але після 2 проведених ігор. Далі СумДУ з 6 очками у 3 поєдинках, 5 очок у «Колоса», який зіграв 2 матчі, і 2 очки після 2 ігор у вихованок обласної ДЮСШ. Матчі другого туру 4-6 жовтня відбудуться у Борисполі. Звісно, що для команди «Сумчанка» дуже важко настраюватися на ці ігри, але дуже задоволена, що другий склад нашої команди вже сперечається, вже брикається, і вже для них суперником становиться на цих іграх. А також я дуже задоволена, що ми в команду «Сумчанка» взяли 6 молодих гравців віком 15-16 років, також набувають досвід. Боролись дівчинки дуже добре. Вот, счет был 2-2, даже мы пропустили буквально на последних минутах этот гол. Я считаю, что молодежка очень добавила, очень хорошо после Европы стала играть. Вот, не хочу никого выделять, в принципе, все добавили по игре. Сумчанка, конечно, это очень сильная команда, нам еще не по плечу. Но мы думаем, что мы сможем в этом году побороться с «Колосом» и занять второе место в чемпионате Украины. Мы это можем. Німецький портал «Трансфермаркт» навів дані про найдорожчу на сьогоднішній день п'ятірку українських футболістів. На першій позиції – магістрант Інституту фізкультури педуніверситету, гравець національної збірної України і «Манчестер Сіті» Олександр Зінченко, якого німці оцінили у 30 мільйонів євро. Минулого сезону Олександру вдалося зміцнити свої позиції у основі «Ман-Сіті», з яким він за 2 роки двічі ставав чемпіоном Англії, двічі вигравав Кубок Ліги, поразу Кубок і Суперкубок Англії. Не забудемо про те, що днями він забив за українців один з 3 м'ячів у ворота Литви у відборі на Євро-2020, а також гол нігерійцям у товариському матчі. До речі, ще на початку літа поточного року Зінченко оцінювався у 20-ку у євровалюті, а починав дорослу кар'єру в російській Уфі, нагадаю, з цінником у 800 тисяч. За Зінченком вишикувалися Андрій Ярмоленко з Вестхему за 20 мільйонів, київський динамівець Віктор Циганков, який коштує стільки ж, Руслан Маліновський з італійської «Аталанти» 12,5 мільйонів, а також натуралізований бразилець Марлос з донецького «Шахтаря» з 11 мільйонами євро. Минулої суботи Липоводолинський «Альянс» на полі ювілейного зіграв матч 9-го туру першості України з футболу у другій лізі, приймаючи другу команду групи «Б» на той момент «Криворізького ігорника». І святкував 5-ту перемогу поспіль, вигравши зустріч з рахунком 3-2. З 17 очками «Альянс» вже другий слідом за херсонським «Кристалом», у якого на 5 очок більше,
Позаду липоводолинців той же гірник і ВПК «Агро» з Магдалинівки на Дніпропетровщині, у їх по 16 очок. Суперником наших земляків у виїзному матчі 10-го туру буде «Миколаїв-2», шоста команда групи «Б» другої ліги з 13 турнірними очками. Аматорський чемпіонат України 7-й тур. Вікторія з Миколаївки на Білопільщині святкувала виїзну перемогу над одноосібним аутсайдером Черкаським Дніпром з рахунком 3-0. І тепер вона друга з 14 очками, на 2 очки відстаючи від ЛНЗ «Лебедин» з Черкащини. А Тростянець 2 на виїзді обмінявся голами з Черніговом, посідаючи 8-е місце в турнірній таблиці групи 2 з 7 очками. У 8-му турі Вікторія 21 вересня прийматиме Первомайськ, а тростянчани наступного дня спробують, образно кажучи, перейти Рубікон з Вишневого на Київщині, середняка групи 2 з 9 турнірними очками. Як я і казав вам минулої нашої зустрічі у ефірі, дива трапляються лише у казках. Верхньосоровецький «ЛС Груп», програвши виїзний матч попереднього раунду розіграшу Кубка України з футболу серед аматорів 1-5 Полтаві, 11 вересня поступився і у домашній зустрічі 1-3, припинивши таким чином боротьбу за почесний трофей. Трішечки раніше з кубковими ілюзіями розпрощався і глухівський «Велетень», двічі поступившись харківському «Універдинамо» 0-2 і 1-2. Зі стадії 1/8 фіналу боротьбу за Кубок України серед аматорів почне Вікторія з Миколаївки. 18 вересня вона зіграє перший гостьовий поєдинок проти Скорука з Томашівки на Дніпропетровщині. А от в обласному футбольному чемпіонаті справи у Верхньосоровців значно кращі. Команда у 11-му турі була вільною. Від ігор, втім, зберегла одноосібне лідерство в турнірній таблиці з 30 очками. 27 у Тростянця 2, який розгромив Ромний 7-1, Тростянець скромненько 1-0, по-дружньому переграв Дружбу і з 20 очками піднявся на третю сходинку турнірної таблиці. Глухівський «Велетень» у гостях здолав відчайдушний спротив Сніжківського «Гранома» 3-2, а «Шостка» і «Кролевець» розійшлися миром з нулями на табло. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець другої вересневої декади 2019 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт! Займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!